Християни сьогодні відзначають одне із 12 найбільших свят церковного року – Успіння Пресвятої Богородиці. Провести святу літургію з нагоди свята до Дублянського костелу завітав владика Української Православної Автокефальної Церкви. До слова, сам храм звели ще в 1878 році на честь цього свята. Свято Успіння Пресвятої Богоматері для жителів Дублян особливе, адже міська церква не просто носить ім'я Богородиці, а й святкує свій 140-й ювілей. Як годиться іменинникам, у цей день церква зустрічає поважних гостей. Освятити Божий дім та очолити богослужіння завітав предстоятель Української автокефальної православної церкви Блаженніший Макарій. Буду призивати на твоє божественне милосердя до їх. Сьогодні я мусив вважити, щоб приїхати і служити, свершити богослуження, подякувати цю декану за його труди, подякувати людям, що я зробив. Сьогодні величаве свято, Успіння Пресвятої Богородиці, мов би, Пресвятая Богородиця успіла, але вона не покинула і не покидає на український народ. Разом зі священнослужителями з усієї Львівської єпархії Блаженніший молився за мир, злагоду, за єдність держави та церкви. Розповідає, щоразу на службі згадує за воїнів та благає Всевишнього про їхню перемогу. Моя щира молитва до Пресвятої Богородиці, Небесної Заступниці, щоб заступилася за Україну у той тяжкий випробуваний час для всієї України, путінської навали. Свято Пресвятої Богородиці є знаковим для християн. Жоден з ангельських чинів не може зрівнятися з постаттю Божої Матері. Наприкінці свого життя вона чимало часу проводила в молитвах біля Господнього гробу. Наша покровительниця неба і землі, заступниця Богородиця, є особливо для нашого українського народу, де, напевне, в кожній хатині, з кожних уст християнських лунає до неї молитва. І сьогодні ми так в чудовий цей спосіб в соборі священнослужителів, очолюючи наш владика, молилися за мир, злагоду і водночас звеличилися величне свято цій невеликій, але водночас ювілейній нашій святині церкві. Церкву збудували на честь Успіння Пресвятої Богородиці у 1878 році. Будівля чимало побачила за свою більш як столітню історію, а у 1991-му її нарешті відреставрували. Настоятелі кажуть, усі ремонтні роботи проводили таким чином, аби Божий дім не втратив свого першопочаткового вигляду. Це колись тут знаходилася типографія, спортзал, церква була знищена, але з часом, на протязі певного періоду часу, за спроможністю моїх парафіян, а також меценатів, церква відреставрувалася і сьогодні в такому чудовому вигляді, як ми її сьогодні бачили. Готуватися до 140-річчя храму почали завчасно. Торік у Божниці також за кошти громади зробили розпис. Валерія Паненко, Дарина Юзефович, Сергій Хорсон. Правда тут.